Усім гарного дня! І хотів продовжити такі цікаві розповіді про здоров'я, які я обіцяв. І сьогодні тема не про ковід, сьогодні тема буде про тривалий кашель, або як його деколи ще ми називаємо хронічний кашель. І я хотів коротко розповісти про причини, про діагностику. І, напевно, я буду розповідати більше з позиції навіть шляху пацієнта. Тобто, як пацієнт проходить цей шлях і, відповідно, що ми, лікарі, так само думаємо в цьому випадку. По-перше, хочу пояснити, що причин може бути кілька. І, звичайно, що деколи навіть кілька причин може бути в однієї людини. Тобто, не одна причина хронічного кашлю, а кілька причин, які приводять до постійного кашлю. Я буду старатися розмовляти простою мовою, старатися менше використовувати медичних термінів для того, щоб вам було цікавіше і вам було простіше зрозуміти цю проблему. Що стосовно шляху пацієнта. Тобто, знову ж таки, пацієнт найчастіше, звичайно, звертається до сімейного лікаря. Сімейний лікар послухав пацієнта, скерував пацієнта на рентген. Відповідно, наприклад, на рентгені знайшли якісь зміни, відповідно, пацієнта скеровують вже до пульмонолога або фтізіатра. А якщо не знайшли зміни, все одно пацієнта скеровують переважно до фтізіатра або пульмонолога, які, знову ж таки, стараються розібратися з причиною того, чому кашель не зникає. Найчастіше я говорю про ці випадки, де вже, наприклад, є люди, які кашлюють, чи діти, чи дорослі, які кашлюють, наприклад, місяць, 2, 3, рік. Тобто в них проходить така проблема. І знову ж таки, оця фраза, що для дітей особливо дитина переросте, переважно з практики буває таке, що дійсно в дитини це трапляється і кашель зникає, але часто буває так, що кашель не зникає. І нам потрібно розуміти, що робити далі. Тобто, якщо вже пацієнт пройшов огляд сімейного лікаря, якщо пацієнт пройшов рентген, на рентгені, відповідно, ми не знайшли жодних змін, відповідно, тоді далі починається трохи такий квест, що робити далі. Перш за все, я хочу нагадати, які ще причини кашлю можуть бути зв'язані з інфекціями. З інфекціями найчастіше причинами кашлю можуть бути такі інфекції, особливо в дітей, як кашлюк, паракашлюк, тобто або знову ж таки, бордетелла парапертусіс, або в даній ситуації це є бактерійні інфекції, які можуть викликати досить довготривалий кашель, особливо в дітей, і, до речі, такі самі проблеми можуть бути в дорослих. Це такі часті інфекції, які досить хитрі і, до речі, вони не змінюють показників лабораторних. Крім того, знову ж таки, не потрібно забувати про туберкульоз, але з туберкульозом трішки простіше. Якщо лікар призначив рентген, на рентгені переважно бачить зміни лікар, які характерні для туберкульозу. Крім того, може бути достатньо багато інших інфекцій, такі як мікоплазма пневмонії, хламідія пневмонії, далі гемофілюс інфлюенса, тобто це є все назви різних бактерійних інфекцій, які можуть викликати хронічний кашель. Так само не потрібно забувати за легіонеллу, тобто легіонелла – це є бактерія, яка передається тільки від кондиціонера до людини, від людини до людини вона не передається і теж вона може потрапляти в дихальні шляхи і, відповідно, створювати, скажімо так, досить серйозні проблеми в наших легенях. Це є, нагадую ще раз, бактерійні інфекції. Є так само вірусні інфекції, які теж можуть викликати кашель, але переважно не хронічний. Тобто вірусні інфекції рідше викликають хронічний кашель. Далі, крім того, є інфекції паразитарні. Тобто всі розуміють, що часто паразитарні інфекції, найчастіше це аскаридоз, який може бути як в дорослих, так і в дітей. І, відповідно, знову ж таки, ми розуміємо те, що саме аскариди можуть викликати досить такі неприємні різні відчуття в плані кашлю і в дітей, і в дорослих. По аскаридозу ми розуміємо, що є так само діагностика, як мінімум, кал на яйцеглист, так, а як максимум є ще так само можливість виконати антитіла до аскарид, тобто по аналізу крові цей тест, а також ми можемо обов'язково зробити так само такий тест, як
Загальний аналіз крові, тобто вернемося до нього. І якщо в загальному аналізі крові в нас є багато еозинофілів, тобто, наприклад, норма до 5, у нас є 6-7%, деколи навіть 5%, але якщо найчастіше у нас є 6, 7, 8% еозинофілів, так само лікар має право запідозрити певні типи паразитозів, і, зокрема, цей самий аскаридоз, який не завжди легко знайти в аналізі калу чи навіть по аналізу крові по антитілах. Знову ж таки, що ще може викликати хронічний кашель? Звичайно, що є ще захворювання, такі як астма, або обструктивний бронхіт, які пов'язані з такими питаннями, як алергени. І ці питання, знову ж таки, поки що в світі залишаються, скажімо так, ще до кінця недослідженими. Тобто ми розуміємо, що є алергени, які викликають алергічні реакції, і, відповідно, алергія – це є запалення. Це тип запалення, тому організм реагує спазмом бронхів, кашлем, і, відповідно, такі речі трапляються. Крім того, деколи можуть приєднуватися прості бактерійні інфекції, які ускладнюють так само алергічні захворювання. По алергії коротко. Є показник, який називається імуноглобулін І, IgE. І цей показник напряму пов'язаний з алергічними реакціями. Чим вищий показник, тобто якщо показник норма для дорослих колись була 52 одиниці, зараз її підняли до 82, в деяких лабораторіях до 100 одиниць. В дітей норма 45 одиниць була, зараз деякі лабораторії підняли до 160 норму цього показника. Показник називається IgE або імуноглобулін І, деколи його називають IgE в народі. Він називається імуноглобулін І тотал або імуноглобулін І загальний. Якщо цей показник, наприклад, у вас 2000, то ми розуміємо, що ви сильний алергік, і тоді є сенс робити алергопанель і шукати, на що у вас алергія, який алерген вас зашкалює. Якщо імуноглобулін І низький, наприклад, 20 одиниць, робити елекс-тест чи тест на алергопанель не буде таким ефективним методом, тобто він не дасть того результату, який ми очікуємо. Ще один тест, який я тільки що згадав, елекс-тест, він дає можливість побачити порядка 300 різних алергенів і на що, в принципі, ваш організм реагує. Але ще раз наголошую, якщо у вас високий імуноглобулін І, IgE, тоді ви загальний, тоді ви маєте сенс робити саме цей тест, тому що елекс-тест є дорогий, він коштує приблизно 8 тисяч гривень. В приватних лабораторіях державні, не знаю, чи роблять, чи не роблять зараз у нас в Україні. Напевно, що є лабораторії, які роблять. Але, знову ж таки, тест потребує, скажімо так, скерування лікаря-алерголога, і щоб потім лікар-алерголог розбирався і радив, що далі робити. Переважно після елекс-тесту лікар допомагає вам, скажімо так, тим, що дає вам, якщо спрацював якийсь такий достатньо високий показник якогось алергену, він дає вам, я так теж на простій мові кажу, маленьку дозу алергену щодня приймати протягом 3-5 років, і це називається АСІД-терапія, яка, в принципі, частині пацієнтам допомагає, частині не допомагає. Це зараз такий стандарт лікування алергічних захворювань в світі. Ще важливим таким питанням є, знову ж таки, тести на паразитози. Знову ж таки, що стосовно тестів на паразитози, тобто немає якогось універсального тесту, який би показав нам усі паразити, які можуть атакувати наш організм. Тому, знову ж таки, ми маємо можливість зробити зараз в приватних лабораторіях і в державних теж антитіла до деяких паразитів. Переважно це є набір до 9 різних паразитів, хоча паразитозів деколи є значно більше, і є значно більше, тобто просто технічно ми можемо виконати в середньому 9 різних тестів на різні 9 видів паразитів. По калу паразити так само, на жаль, всі ми діагностувати не можемо. Зокрема, наприклад, аналіз на токсокару собачу. Це є паразитоз, який ми вдихаємо, він потрапляє всередину нашого організму і він може викликати запалення в різних органах в нашому організмі і провокувати також алергічні реакції і кашель. Знову ж таки, цей паразитоз ми не можемо діагностувати методом по калу, чи методом, наприклад, ПЛР-діагностики. Тобто поки що він діагностується тільки
методом антитіл. Зараз вже всі знають при ковіді, що таке антитіла, скільки вони зберігаються. Так само тут при токсокорозі антитіла зберігаються досить довго, навіть на фоні лікування токсокорозу вони можуть зберігатися місяцями і роками. Але якщо є клініка, якщо є знову ж таки ознаки ураження паразитами і саме токсокарами, то лікар призначає курс лікування від токсокорозу традиційними ліками, які є в аптеці. Це є, до речі, токсокара дуже часта так само причина. Це є аскарида собача або аскарида котяча. Це є паразитоз, який дуже часто теж викликає хронічний кашель у дітей і дорослих. Що стосовно інших паразитозів, звичайно, що деякі з них теж можуть викликати хронічний кашель. Зокрема, наприклад, такий паразитоз, як трихінельоз, передається він через м'ясо свині або дикого кабана і теж може викликати задишку або покашлювання. І, відповідно, знову ж таки, тут є додатковим таким показником важливим креатинін-фосфокіназа, КФК, показник, який, відповідно, дає можливість зрозуміти нам, що є розпад м'язів, а личинки трихінели потрапляють часто в м'язи і в м'язи діафрагми, і тому ми розуміємо, що це може бути непряма ознака трихінельозу. Що стосовно таких питань, як саркоїдоз, поки що захворювання немає причини. Теж в нас збільшуються лімфатичні вузли і уражаються легені. Офіційно в світі поки що причин немає. Поки що йдуть пошуки між різними інфекційними агентами. Є статті, де вказано, що єрсініоз, тобто єрсінія ентероколітіка, не всіх, але в частини пацієнтів може давати збільшення лімфатичних вузлів. Але поки що, знову ж таки, об'єктивної інформації стосовно саме 100% причин ми поки що не маємо, тому саркоїдоз лікують пульмонологи. Лікують після того, як пацієнту переважно роблять комп'ютерну томографію. І, відповідно, після комп'ютерної томографії вони спостерігають цього пацієнта, переважно призначаються стероїдні гормони. І, відповідно, пентоксифілін часто теж є препаратом вибору для лікування саркоїдозу. Але, знову ж таки, це питання чітко вирішується з пульмонологами. Що буває, до речі, цікавим, тобто буває цікавим те, що бувають кілька причин хронічного кашлю. І, зокрема, я описував багато різних історій стосовно причин такого хронічного кашлю і деколи навіть діагнозу астма. До речі, астма з латині означає утруднене дихання, і причин астми офіційно ми так само поки що в світі не маємо. Тобто причини, ми лікуємо астму симптоматично. Тому дуже часто мої колеги кажуть, що астма невиліковна, а ми можемо тільки зробити такий, скажімо, досягти стану ремісії, коли, в принципі, пацієнту легше. Слово «переросте пацієнт», це для мене трохи дико звучить, тому що ми в 21 столітті, в нас же, скажімо так, електромобілі, в нас чудо-зв'язок, 5G, але в нас далі питання, фраза є така, яку кажуть колеги мої, «переросте». Я би на фразу «переросте» сказав, що це не медична сучасна фраза, це просто таке наше бажання, наше побажання пацієнту, але це не має жодної об'єктивності в плані конструктиву, пошуку причини кашлю і, відповідно, знову ж таки, адекватного лікування. Після цього, що я розповів, я розумію, що в багатьох людей, скажімо так, зараз в голові трошки багато інформації, і я ще раз хочу повернутися до таких питань, ще раз наголосити, легені часто вражаються все-таки найчастіше різними інфекційними чинниками, і це можуть бути бактерії, віруси, паразити, деколи може бути грибкова інфекція, тобто у нас теж є різні грибкові інфекції, які можуть вражати легені. Є такий неприємний грибок, який називається аспергільоз. Аспергіліс, тобто, відповідно, викликає захворювання аспергільоз, але тут так само дивитися треба нашим колегам і, відповідно, пацієнтам в плані показника, який називається імуноглобулін І, а також є типові зміни на комп'ютерній томографії, які дають лікарю зрозуміти, що відбувається. Тобто інфекції, ще раз наголошую, саме інфекції є часто причиною хронічного кашлю. Тільки знайти цю інфекцію деколи досить важко.
Далі, відповідно, ще причинами може бути, звичайно, проблема з шлунково-кишковим трактом. Найчастіше це рефлюкс або повернення частини їжі назад. Так? Тобто я теж говорю на простій мові, і це викликає потім покашлювання і такі неприємні відчуття. Крім того, може бути стороннє тіло або якісь новоутвори, деколи доброякісні, деколи злоякісні, які можуть викликати подразнення так само в бронхах чи в трахеї і викликати теж кашель. Тому, відповідно, лікарі-пульмонологи часто в таких випадках так само призначають бронхоскопію для того, щоб, знову ж таки, зондом подивитися, що відбувається в легенях. Які методи обстеження легень? Найчастіше, звичайно, це є рентген, так, флюорографія, також, звичайно, комп'ютерна томографія і МРТ легень так само зараз проводять, і УЗД легень, як ви побачили, зараз при ковіді так само проводять, але поки що найбільш золотим стандартом залишається комп'ютерна томографія легень. Крім того, що нам ще потрібно знати, це те, що, в принципі, якщо ще важливим таким моментом в плані кашлю може бути питання, зв'язане з аутоімунними захворюваннями. Тут є такі захворювання, як системні захворювання і васкуліти, які теж можуть викликати кашель і, відповідно, ураження легень. Тому в даній ситуації є тести, які називаються тест на антинуклеарні антитіла або на антицитоплазматичні антитіла. Це пульмонологи знають ці тести. Відповідно, теж пам'ятати, що такі речі можуть бути. Що нового є в діагностиці саме причин хронічного кашлю? В принципі, дуже багато новинок у нас немає. Ми обов'язково, звичайно, з лабораторних тестів, я маю на увазі, виконуємо загальний аналіз крові. Ми виконуємо імуноглобулін І загальний, щоб віддиференціювати, чи це алергічна проблема, чи ні. І також, звичайно, що ми можемо виконувати біохімічні показники, тест на туберкульоз, звичайно. І, крім того, звичайно, що ми маємо можливість виконати тести на паразити, те, що я згадував, і таким чином спробувати знайти причину кашлю. Крім того, що цікавого, наприклад, робить наша лабораторія вже більше 10 років, ми виконуємо аналіз, який називається біочіп респіраторний. Тобто цей аналіз є на 20 різних інфекцій. Це зробили німці, німецька фірма Євроімун, це великий концерн в Німеччині, в Любеку, який, відповідно, є таким піонером по нових тестах, які випускаються в світі. І, зокрема, вони зробили такий тест, який називається біочіп. Цей тест просто, чому і називається біочіп, він включає в себе зразу тест на 20 різних інфекцій, які викликають хронічний кашель. І, знову ж таки, тест виконується методом забору крові, і ми дивимося М і G антитіла до тих 20 інфекцій. При тому, що парадокс в тому, що М-антитіла можуть залишатися досить довго при хронізації інфекцій. І таким чином ми можемо пацієнту зробити цей тест. Це пацієнт, який кашляє переважно місяць, 2, 3, півроку, рік. І якщо в нього дійсно немає паразитозів, якщо в нього низькі озонофіли, низький імуноглобулін І, він не алергік, якщо в нього вже зроблена комп'ютерна томографія, бронхоскопія, і він далі кашляє, і, відповідно, таким чином ми можемо все-таки попробувати знайти, наприклад, чи легіонеллу, там є 2 типи легіонел, чи кашлюк-паракашлюк, які, відповідно, теж можуть давати бронхоспазм і викликати кашель. Чи той самий гемофіліус інфлюенса, чи хламідію пневмонії, чи мікоплазму пневмонії. Так? Деколи ми бачимо, що може бути зразу кілька інфекцій. І якщо, в принципі, загальний аналіз крові, до речі, може не реагувати на наявність цих інфекцій, але маючи позитивні антитіла, лікар-пульмонолог може призначити тоді відповідно вже таргетне, тобто специфічне лікування, яке допоможе пацієнту позбутися, скажімо так, цих проблем і саме цих інфекцій. Що стосовно паразитозів, звичайно, теж зараз просто є певна проблема в тому, хто має лікувати паразитози, тобто в дітей чи в дорослих, тому що зараз, в принципі, паразитологів не так багато лишилося в Україні,
Тому, в принципі, ця місія переходить плавно до сімейного лікаря. Часто, знову ж таки, паразитозами займаються або інфекціоністи, або в питаннях кашлю, то все-таки саме пульмонологи. Тобто і дитячі, і дорослі пульмонологи, вони в курсі, як лікувати той самий аскаридоз чи токсокароз. Тобто це тема, яка, скажімо так, є для них достатньо актуальною, і вони про це розуміють. Тому, знову ж таки, шукати суто паразитолога, який буде лікувати для дитини, наприклад, токсокари, нема сенсу. Тобто ви можете звертатись до пульмонологів, якщо у вас є підтверджений аналіз, і, відповідно, пульмонолог бачить, що є проблема, є причина знайдена, так, і, відповідно, пробує вам допомогти усунути цю причину. Обов'язково все-таки слухайтеся пульмонолога і, відповідно, проходьте лікування. Стосовно традиційного лікування, я підтримую все-таки ті ліки, які є в аптеці, і я розумію, що хтось сподівається, що є фітотерапія, яка може позбавити всіх проблем, хтось думає, що є гомеопатія, яка теоретично має знищити так само всі ймовірні проблеми і інфекції. Як ви розумієте, з тої інформації, про яку я розповів, що суто гомеопатична таблетка, чи, відповідно, суто якась, скажімо, таблетка фіто з різними травами навряд чи допоможе позбутися усіх проблем при такому хронічному кашлі. І знову ж таки, ви можете пробувати нетрадиційну медицину, і якщо вона допомагає, це добре, але якщо вона не допомагає, будь ласка, краще зверніться до пульмонологів. Пульмонологи зараз трішки зайняті, звичайно, то так м'яко кажучи, з ковідом, але частина все-таки має періодично якийсь час, і в таких складних ситуаціях це тема пульмонолога допомогти вам знайти причину кашлю і її позбутися. Якщо у вас є, наприклад, і паразитоз, і бактерійна інфекція, звичайно, вам буде потрібно так само лікування і антибактерійне, і протипаразитарне, ймовірно, по черзі, так. Лікар буде визначати, що першочергово потрібно лікувати, але, знову ж таки, це лікування дасть можливість, дає можливість часто позбутися причини хронічного кашлю або тривалого кашлю, і таким чином, щоб все-таки чи дитина, чи дорослий забулися за цю проблему, деколи викинули балон, яким вони користуються, і таким чином перемогли оцей тривалий кашель. Тому перемога над тривалим кашлем є тільки через те, що ми знаємо, що ми лікуємо, і тому ще раз нагадую, перш за все, це є питання діагностики, а другими питаннями вже є питання лікування. Без діагностики давати симптоматичне лікування такому пацієнту, звичайно, можна, але, знову ж таки, воно малоефективне. Якщо ми не знаємо, що ми лікуємо, то ми отримаємо такий результат, такий невідомий. Я думаю, що, в принципі, дякую усім за те, що слухали цю таку коротку розповідь. І сподіваюся, що якщо будуть запитання, можете писати мені в приват. Буду старатися тим, кому зможу, відповісти, бо розумію теж, що, скажімо, якщо є такі складні випадки, треба допомагати і колегам, і пацієнтам, щоб вони, в принципі, розуміли, в якому напрямку правильно рухатися. Дякую ще раз всім за підтримку. І якщо було цікаво, ставте смайлик в кінці, десь в коментарях, і можете поширювати відео. Гарного усім дня, до побачення, до нових відео.